Понад 100 мільйонів гривень заборгували за тепло рівняни. Підприємство, яке обігріває місто, вже практично не має чим розраховуватися за спожитий газ. Тож опалювальний сезон під загрозою зриву. Щоб цього не сталося, боржникам почали перекривати батареї. Як це роблять? Дивіться далі. У цій багатоповерхівці на вулиці Макарова в Рівному 5 квартир заборгували за тепло загалом понад 100 тисяч гривень. Тож тепловики вирішили просто вимкнути неплатникам опалення. Будемо заходити в під'їзд, де їхні вузли в воду, і тимчасово обмежувати їхнє споживання. В такому, як тут теплопостачання, це горизонтальне розведення теплоносія, то сусіди не будуть страдати. Інспектори обходять квартири. У Леоніда борг майже 30 тисяч гривень. То, що заробляв правдами і неправдами, сплачував потихеньку, як тільки ми. Ну, а на даний момент так сталося, що взагалі не можна було бути. Леонід запевняє, що нині вже заробляє і показує довідку, що служить за контрактом в армії. Саме приїхав у відпустку і готовий погасити борги. Я до кінця року погашу заборгованість. Військовослужбовцеві повірили, тож не залишили його родину з трьома дітьми серед зими без тепла. У багатьох квартирах двері інспектора ніхто не відчинив, а більшість шаф, де прокладено мережі, виявилися зачиненими на замок. У мешканця, який завинив понад 7,5 тисяч, трубу таки опломбували. Пломбу, яка свідчить про те, що припинено, обмежено теплопостачання. До таких методів, пояснюють у теплопостачальній компанії, змушені вдатися через великі борги. Ще за торішнє тепло рівняни не сплатили понад 100 мільйонів гривень. Щоб не зірвати цьогорічний опалювальний сезон, підприємство взяло 30 мільйонів кредиту. Якщо цього місяця не буде достатньо рівня сплати, при всьому бажанні, чи будуть плакати, чи будуть просити, то в Рівне теплоенерго вже ніяким чином на цю ситуацію не вплине. Нафтогаз просто перекриє газ і опалення не буде ні в кого. Ті, хто справно платить за тепло, таку ініціативу комунальників підтримують, хоча й нарікають, суми нараховують непосильні. Де ми ще холодні батареї? Але я сама ще батареї підключую. Мерзну, але підкручую, щоб менше платити, слухати неможливо за те, що платити. Запломбовувати труби тепловики обіцяють і надалі. Робитимуть це з усіма затятими боржниками, де це технічно можливо. Такий метод, кажуть, дієвий уже за годину після того, як інспектори перекрили тепло до квартири боржника. Її власник сплатив за всі попередні опалювальні сезони. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне.